Привіт, друзі! Хочемо показати стильний практичний комплект для дівчинки від бренду George. Він складається з ось такого крутого світшотика та практичних легінсів. Це м'який, приємний на дотик трикотаж, дуже крутий відтінок і ось такий стильний надпис. Довгий комфортний рукавчик з ось такого стильних обробку на манжетиках, кінець виробу також, і зручний круглий виріз горловини, який легко тягнеться, тому не буде проблем з одяганням. Ось так ззаду виглядає світшотик, і всередині він утеплений. Маємо м'яку флісову маєчку, яка дуже приємна до тіла малюка. І ось такі універсальні сірі легінси. Також це м'який трикотаж, вони підійдуть не лише під цей світшотик, не можна скласти перліч обладів з цими легінсами. Ось така комфортна гумочка, вони йдуть завужені донизу, і вони йдуть без ніякого утеплення, тому достатньо легесенькі. Дуже крутий варіант для щоденної прогулянки. Можна придбати цей комплектик на нашому сайті ilovemommy.com.ua, але перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми тим часом бажаємо вдалого шопінгу на ilovemommy.com.